Одесита засудили за вбивство школярки. У червні минулого року мешканці села Фонтанка, що на Одещині, наштовхнулися на жахливу знахідку. На території недобудованої школи знайшли бездиханне тіло дівчини. Вже наступного дня затримали вбивцю. Це був 20-річний парубок з Одеси. Хлопець розповів, під час сварки зі своєю знайомою 16-річною школяркою забив дівчину до смерті кастетом. Данный преступник нам рассказал, как он совершил преступление, как они поссорились, вот, какие телесные он нанес и что он делал для того, чтобы сымитировать как бы несчастный случай и уйти полностью от ответственности. Намагаючись інсценувати нещасний випадок, він кинув бездиханне тіло на сходи недобудованої школи, щоб здавалося, неначе дівчина сама впала та розбилася. І ось через півтора роки в Суворівському райсуді Одеси судді поставили крапку у цьому жахливому злочині. 21-річний убивця отримав 14 років позбавлення волі.